Як уже повідомляв Терен, 21 травня на театральному майдані відбулися 5-ті наукові пікніки. Під час них показали чимало експериментів та розкрили багато наукових секретів. Окрім того, усі охочі школярі могли пройти тестування, аби визначити майбутню професію. Проводили його працівники центру зайнятості просто на театральному майдані. Так, служба зайнятості є дуже активною. Ми вже 5-й раз поспіль приймаємо участь в наукових пікніках. Сьогодні тут працює мобільний профорієнтаційний центр Тернопільського міськрайонного центру зайнятості. Ми проводимо такі тестування з молоді, учням, старшокласникам на визначення їх нахилів, здібностей, де вони можуть скористатись потім цим своїм інформацією про вибори професії. Також надаємо інформацію про світ професій дітям, які цікавляться. Окрім того, ті, хто не проходив цього тестування, а має бажання, може завітати у центр зайнятості за місцем проживання. Тобто не тільки у Тернополі, а й у районах, та пройти його там. Сьогодні служба зайнятості проводить таку загальну національну масштабну профорієнтаційну кампанію. Ми тестуємо дітей, які мають бажання протестуватися. Не треба ніякої підготовки, просто треба прийти в центр зайнятості, де саме зручно, пройти тестування, а потім вже визначатися з вибором професії.